Добрый раніцы ўсім. Сёння нядзеля. Прыехалі ў касцёл на святую імшу. Выслухай нас, Пане. Молимся за біскупів і святоров, з рук яких ми отримуємо святую комунію, каб Христос неспинно умацовував їх своєю ласкою. Тебе просимо. Выслухай нас, Пане. Молимся за дітей, які у гэтым годзе прийняли першую святую комунію, каб імкнулися Христу Божої ласки усё свое жыццё. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за тых, кого Бог одарил лаской покликаннем, как про свою совесть Христов и молитву яны стали предвестниками нового життя. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за тых, кто оплакивая смерть своих родных, как жили надеи до споткания с ними у небе. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за нас, удельников этой святой імши, как удел у сённяшней урачыстости поглыбил нашу веру и едность с Христом, присутствует у наисвятейшем сакраменте. Тебе просим.
Другий припинок Евхаристії спожиток для душі. Пан з вами. І з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія від Марка. Гета слова Пана. Хвала Тобі. Пан дав спожиток своїм вірним. Алілуя. Молимся, удихни в нас, Пане, Твоего Духа любови, и в своем добрыне приведи до верности усих, кого кормишь одним хлебом небесным, праз Христа Пана нашего. Христос.